Не пити воду з криниць рекомендують в одному з сіл Кременецької громади, куди росіяни вдарили шахедами. Про це повідомила начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби області Нінель Цяпа. Нагадаю, російські безпілотники пошкодили об'єкт інфраструктури на Кременеччині. Це сталося 12 березня. Працівники Держпродспоживслужби відібрали зразки води з 5 криниць у селі поблизу місця удару. Можна говорити про ймовірне забруднення органічними речовинами і найімовірніше внаслідок діяльності, приватної діяльності на приватних домоволодіннях. Говорити, що ці відхилення є наслідками надзвичайної ситуації, в даному випадку зараз ми не можемо. Воду в криницях мають продезінфікувати і провести повторні дослідження, каже Нінель Цяпа. За її словами, поки що жителів забезпечують бутильованою водою.